Новий місяць, як завжди, для ФОПів несе зміни, і травень – не виключення. Зараз обговоримо, як позитивні, так і негативні зміни із фінмоніторингом, податками, а також фіскалізацією, тому додивляйтесь до кінця, щоб нічого не пропустити. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити корисні ролики, контакти для звернення до мене за платними послугами зверху на відео. Почнемо з того, що бачу дуже велику тенденцію перевірки інтернет-торгівлі без реєстрації. Або навіть якщо і є реєстрація, але оплати приймаються все одно за деякі товари на карту фіз-особи. Покажу вам два свіжі листи з податкової, квітневі, в яких просто викликають особу дати пояснення, а в іншому податкова скерувала лист аж в поліцію із проханням притягнути до відповідальності за статтею 164 Кодексу про адміністративні правопорушення за торгівлю без реєстрації. А це штрафи від 17 тисяч гривень із можливістю конфіскації товару. Що цікаво, у листі, де викликають особу в податкову дати пояснення, прописано, що Центральною ДПС України була проведена нарада із регіональним податковими та складено протокол щодо відпрацювання громадян, які торгують в інтернеті без реєстрації. Це нам чітко вказує на те, що чим далі, тим податківці активніше будуть слідкувати за торгівлею в інтернеті та накладати штрафні санкції за це. А перевірки будуть відбуватися по певному алгоритму, який податківці вже давно собі розробили. Проте, зареєструвавшись ФОПом, ви теж будете мати насправді певні виклики. Щораз то більше фінансовий моніторинг просить детально підтвердити ваші доходи, які ви отримуєте, а також перевіряє реальність операцій, які ви здійснюєте як ФОП. Фінансовий моніторинг може вас попросити просто оновити свої анкетні дані, чого не варто лякатись, заповнити опитувальник, а також може вас взагалі попросити детально розповісти про свій бізнес. Мається на увазі, що вам треба показати свій інтернет-сайт чи фото фізичного магазину, де продаєте товари, надати договори оренди на склад, офіс чи інше приміщення, яке використовується для бізнесу, обов'язково показати серію первинних документів, де ви купляєте товар для перепродажі. Якщо є працівники, то надати документи про цих працівників. Якщо надаєте послуги, підтвердити кваліфікацію, звідки у вас є навики, щоб такі послуги надавати. По тому, що я бачу, зараз фактично кожен третій ФОП вже стикнувся з такою проблемою фінмоніторингу, а деколи це взагалі закінчується блокуванням банківського рахунку. Я це чергово нагадую через те, щоб ви були готові завчасно. Наприклад, потрішки збирали накладні на товари, або готували інші підтверджуючі документи щодо вашої діяльності. Бо коли у вас відбудеться фінансовий моніторинг, а він точно рано чи пізно відбудеться, то строк надання відповіді досить невеликий, тому треба готувати документи завчасно. Також при відкритті рахунків у фінансових організаціях чи банках ви заповнюєте анкети-опитувальники. В цих анкетах-опитувальниках є два дуже важливі рядки – дохід за попередній період, а також очікуваний дохід. Я рекомендую максимально відповідально віднестися до цих рядків і записати той дохід, який навіть трішки перевищує ваші очікування. Чому це краще зробити? Бо перетнувши той ліміт, який ви самі вказали як очікуваний дохід, зазвичай і відбувається фінансовий моніторинг у підприємців. Тому краще завжди мати певний запас. Що зараз відбувається з оподаткуванням ФОПів та пільгами по сплаті податку? По-перше, хочу ще раз чергово підтвердити, що для всієї території України, незалежно від того, чи території активних чи неактивних бойових дій, діє пільга по сплаті ЄСВ. Тобто ви платите його повністю на власний розсуд, штрафів за несплату немає і потім його доплачувати не потрібно. Але дуже важливо в кінці року, коли будете подавати додаток із ЄСВ річний, поставити або нульові нарахування, таким чином відмітити, що ви його не платили, або взагалі не подавати додаток по ЄСВ. Також для Харкова як міста-героя, яке зараз серйозно потерпає від рашистів, надали податкові пільги, прийнявши рішення місцевої ради, яке засноване на тому, що державний бюджет місту дав дотації, а отже громада має кошти, тому можна звільнити платників від сплати податку. Якщо детальніше розглянути оцей лист рішення міської ради, то йдеться про те, що до 30 червня 2024 року можна не платити податок на нерухоме майно і юридичним особам, і фізичним особам. Також можна не платити земельний податок і юридичним особам, і фізичним особам. Більше того, навіть звільняються від сплати оренди ФОПи та юридичні особи за користування комунальним майном. Ну і звичайно, що
ФОПи та юридичні особи на четвертій групі теж мають право не платити єдиний податок. Хоч і пільга діє до 30 червня зараз, тобто до кінця другого кварталу, але в рішенні зафіксовано, що вона буде діяти надалі за умови, якщо державний бюджет забезпечить дотації для функціонування громади. Також хочу нагадати, що для територій можливих бойових дій або тимчасово окупованих територій діє пільга по сплаті єдиного податку першої, другої групи ФОПа. Якщо ви знаходитесь в межах цих територій, наприклад, як Запоріжжя або Харків, на вас це 100% поширюється і пільга дозволяє не платити єдиний податок на першій та другій групі. На третій групі 5% від обороту платимо незалежно від того, де ми знаходимось. Підприємці, на територіях яких нема у списку і знаходяться на першій та другій групі, але які відчувають, що справи йдуть не дуже і не мають найманих працівників, мають право подати заяву на відпустку хоча б на один місяць та не сплачувати єдиний податок. Бланк заяви та детальну інструкцію із подачі на відпустку залишу вам в описі до цього відео, щоб ви могли подати та скористатися, якщо така потреба виникне. Також хочу нагадати і щодо зміни питань фіскалізації. Насправді їх майже не відбулося. По-перше, пам'ятаємо, що ми фіскалізуємо тільки розрахункові операції. Оплата картою, оплата на рахунок через посередника типу NovaPay, оплата через еквайринг тощо – це розрахункові операції. Прийнято вважати, що оплата на IBAN у 100% випадках не фіскалізується. Проте я чітко завжди наголошував, що один із 100 платежів може вийти зі збоєм. В першу чергу ми повинні зважати на кодування платежу, який прийшов нам на рахунок. Бачите демонстрацію на екрані. Якщо коди 2650, 2654, 2924 – це розрахункові операції, які треба фіскалізувати. На практиці, якщо платежі на IBAN заходять із якогось малопопулярного банку або від фінансової організації, які мають звичайні міські термінали, які можна поповнити готівкою і зробити переказ на рахунок у форматі IBAN, якраз оці платежі виходять по кодуванню розрахунковою операцією. Тому на всяк випадок перевіряємо себе на те, чи є у вас такі платежі. Якщо є, то в принципі фіскалізуємо. Також хочу нагадати, що вже пройшла майже половина року і треба чітко рахувати свої ліміти ФОП, щоб їх не перевищити. Додати обороти по касі і з оборотом по банківському рахунку. Причому я рекомендую розділити оборот на 3 грошові потоки, щоб його рахувати було більш зручно. Рахунок в банку номер 1 має приймати тільки нерозрахункові операції, на які чек не видаємо. Рахунок в банку номер 2 приймає тільки розрахункові безготівкові операції, на які формуємо чеки. Ну і третій спосіб прийому оплати – це готівка, яку теж будемо фіскалізувати і бачити у Z-звітах. Таким чином дохід підприємця буде рахуватися досить просто, додавши всі способи оплати, і у вас не буде жодного дублювання доходу. До речі, для території міста Харкова та Запоріжжя хочу нагадати, що у плані фіскалізації та касового апарату досі діє пільга як із єдиним податком. Згідно закону, вас не мають право штрафувати за порушення, вчинені з касою, якщо ви, наприклад, знаходитесь на території можливих бойових дій або на території активних бойових дій. Отже, якщо ви не вибили якийсь чек, ви забули закрити зміну, чи сталося якесь інше порушення, не хвилюємося, штрафів не буде і це чітка норма закону. Сподіваюсь, ви бачили моє відео про те, що у ФОПів зможуть мобілізувати їх автівки, якщо у вас 2 чи більше автомобілі. Багато з вас цікавиться, а коли саме ця норма вступить в силу та коли автівки дійсно зможуть почати вилучати. Зверну увагу, що сам закон вступає в силу 18 травня. Проте мають ще встигнути розробити підзаконні нормативні акти. По цих підзаконних нормативних актах ТЦК має подавати до військової обласної адміністрації запит на ті транспортні засоби, які їм потрібні. Я оцінюю, що перші ситуації із вилученням другого транспортного засобу реально зможуть почати з'являтися у середині літа, наприклад, в липні, або ще навіть трішки пізніше. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую одразу переходити на відео, яке ви можете бачити на екрані, воно точно для вас буде корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.